На українську землю повернувся наш земляк Артем Середняк. Смілянин був серед 45 звільнених 6 травня з російського полону захисників і захисниць Маріуполя, повідомив радісно новину міський голова Сміли Сергій Ананко. Батько Артема Середняка Валерій опублікував фото, де зафіксована мить зустрічі звільненого азовця з рідними та його дівчиною Надією. Старший лейтенант Артем Середняк служив в полку «Азов» і 24 лютого 2022 року прибув зі своїм підрозділом в Маріуполь. Під час оборони цього міста він був поранений і знаходився із сотнями інших захисників на Азовсталі. Разом зі своїми побратимами, виконуючи наказ командування зберегти життя особового складу, опинився в полоні. Лише через рік Артем повернувся в Україну. Як зустрічали свого героя, ми розпитали у батька Валерія Середняка. Служив він полк Азов. Він тепер полк Азов підпорядковується Національній гвардії України. Артем служив там з 15-го року, ну, десь, напевно, з вересня місяця його зачислили. От, звання він має старший лейтенант, офіцер. 15-16 року він вже приймав участь у бойових діях в Донецькій, Луганських областях. З 24 лютого 2022 року вони прибули в Маріуполь захищати це місто. Там же Маріуполь він був поранений. І знаходився після поранення він на заводі «Азовсталь». Ну тоді у вас ще був з ним зв'язок? Так, у мене був постійний зв'язок, але він був, ну як постійно, він коли був, коли не був, тому що в перші дні росіяни ці всі вишки Маріуполі положили, і мобільний зв'язок буквально у нас був одну неділю, чи дівниця, я не пам'ятаю. А потім, після того, як там з'явилося, у нас Starlink з'явився, і був якийсь періодично, там раз кілька днів ми могли поспілкуватися смс-ками в інтернеті. А як дізналися про те, що він потрапив в полон? По-перше, вже Артем казав, що командування вирішило, що поступив приказ президента здатися в полон для того, щоб зберегти життя військових. І Артем сам виходив в останню чергу, останньою чергою. Тобто вже, там, якщо ви пам'ятаєте, це було розтягнуто, напевно, на 4 дні. При останню чергу виходив Артем. І він знав, вони знали, куди їх повезуть, що вони будуть в Оленівці, на Донецькій області. І вони там, в Оленівці, він був по 27 вересня 22-го року. Потім з 27 вересня їх етапували в Таганрог. Я не знаю номер цієї колонії. Ми з ними спілкувалися вплоть до 6 травня цього року, геть, тому що там не давали такої можливості спілкуватися росіяни. Ми писали письма через Червоний Хрест, нам пропонували. Письма теж не доходили туди. Це вже ви зараз знаєте, так, що він нічого не отримав? Так, да, тобто ми вчора були, спілкувалися з ними, зараз ми знаємо, так. Да. Про те, що їх увезли в Таганрог, ми теж не знали. Ми знали, що вивезли. Ми тіні Азовців спілкувалися, там определені групи є. От в телеграм-каналах. І були деякі зустрічі працівниками АГУР, СБУ там, і інформації точної, кого іменно по прізвищам, куди вивезли, не було нікого. Росіяни таку інформацію не давали, і вони знали тільки, що були в кількох містах. Це Таганрог, Тарногорлівка, десь в Криму там ще. Кількості і прізвища знали. Потім, коли був обмін, перед Новим роком там звільнили, по-моєму, двох чи трьох азовців. Я спілкувався, то мені підтвердила людина, що їхала, ну, разом з моїм сином напрямку Таганрога. А як тут дізналися про те, що вже звільнений? Ну, мені знайома людина попередила, що повинен бути обмін цього ж дня, 6 числа, утром написали. Але це, якщо там нічого не поміняється зі сторони росіян, от це неофіційне попередження було. І в списках повинен бути місце. От, і десь днем до 23 він десь зателефонував. Вже сам подзвонив? Так, да, подзвонив він сам. І потім дзвонили з координаційного штабу, все ж було, що теж вітали. І де ви з ним зустрілись? Їх, всіх хлопців, яких обміняли 45 чоловік, їх повезли в госпіталь в місто Київ. І ми вчора поїхали, там інстаграм зустрілися. Тобто там реабілітація буде, зараз проводять, беруть аналізи хлопців, дивляться на їхній стан, визначають, який стан здоров'я всіх, будуть вирішити, кого як лікувати. Ну, напевно, син мені сказав, що десь біля двох неділь вони будуть там точно. Які найперші слова сказали, коли зустрілись? Я не пам'ятаю.
на емоціях були, так? Так, да, такі емоції, що я 2 години в Міямі, не мама вручила, ну, не бабушка, ми не могли чухатися. От так просто сказано. Потім вже з часом прийшов себе трішки. А взагалі як пережили цей рік? Ви ж розумієте, що коли я був тих хлопців, вони були в Маріуполі, там була така ситуація, що всі розуміли, що їм ніхто нічого не може допомогти. Ну, теж я це спілкувався з сином тоді в той час, і прогнозів хороших ровно нуль. Наші військові були не в змозі надати допомогу і вивезти відтуди наших хлопців і поранених. От. І потихеньку їх там кольцо, яке взяли росіяни, це Маріуполь, звужувалося, і вони всі опинилися на заводі «Азовсталь». Закінчились там медикаменти. Коли поранили мого сина, він попав ще в останню чергу, коли відпоставалося кілька доз антибіотиків, щоб не почала там гангрена чи якісь другі там захворювання, ну, щоб робити інфекцію. Бо потім багато хлопців помирали навіть з невеличких таких поранень. Через того, що елементарних медичних засобів не було? Так, не було. Не було ні їжі, нічого не було. Ну, їжа була, але її так розтягували і давали такими порціями, що Артем за 2 місяці схуд більше, ніж на 10 кілограмів. Не було ще їсти, був обмаль води, обмаль їжі. І тоді вже був такий настрій у нас, що, чесно кажучи, то ми вже до найхудшого вже задумали, що може бути. Це вже себе не готували, але такі в нас мислі були. Потім, коли взяли їх в полон, то якась у нас з'явилася надія, що їх обміняють, пообіцялися на такому рівні. Тобто президент про це казав, і другі високопоставлені на наші чиновники. Але ж все воно так швидко не збулося. Частково в березні місяці частково обміняли хлопців, а остана частина дуже велика залишилась на тій стороні нашого ворога. Нам було важкувати, але звикаєш до всього, звісно. Ну, кожного дня молилися, думали. Щоб швидше звільнили. Да.